Це щука поставила на четвереньки. Я боюсь, що в мене випаде телефон. Буде ще телефон новий довжен. І бігом, диви, лізе, бігом, бігом. Щоб вже ж десь мене вкусить гнида така. Це в мене романтична хода. Це ми удивлені не тому, що щось не так, а тому, що щось отут не так. Оскільки наближається піст, сьогодні у нас буде пост на їжі, це будуть гриби в біконі. Всім привіт, друзі. Доброго ранку. Сьогодні ми вранці встали, потрапили ось в такий туман. Тут зараз він уже розсіявся, за вікном у нас взагалі було молоко, нічого не було видно. І ми приїхали сьогодні, мабуть, закривати сезон, не знаю, зимовий сезон ловлі щуки. Тому що сьогодні десь 12 лютого, а з 15-го буде заборона на вилов щуки до кінця березня. Сьогодні такий теплий день, вже по весняному. Десь плюс 9 передають на день. Сніг він весь розтав. Майже. Та він то випадає, то тане. Я думаю, це ще буде довго продовжуватись. І ми оце полями, лугами. О, дивіться, дивіться. До річки. Вам уже знайомий пес Дік. Дік, іди сюди. Він нас любить, ми йому привозимо їсточки. Ага. Да, Дік? Бачите, тут біля річки ще й сніг є, і вода стоїть. Дістались ми нарешті до води. Там така річечка, щось течії навіть майже нема. Видно, шлюзи десь попіднімали. Так, зараз поки вибираємо приманку, на що будемо ловити. Так, а до речі, повідці новенькі, дивіться, це у нас маленький ексклюзив-лідер. Під берегову ловлю. Вони такі коротенькі, десь сантиметрів по 20 і діаметр 0,3. То, ну, ми вже прив'язали їх, а бачите, 20 сантиметрів дійсно. Ось і приманки, не знаю, в мене тут ціла коробка є всяких штук. То зараз щось, та якогось рачка може поставимо. А навіть з гачками є. Тут уже річка видно, все витоптане таке. Ціла траса натоптана вздовж берега. Ну нічого. Всю зиму щуку ловили, може й підвибили. Перші 5 хвилин без покльовок. Шукаємо далі. Є місця. Бачите, що місць нема, так і не витоптали. Треба далі проходити. Так. Що тут у нас є місце? Колись тут ловили щуки ми. Давно це було, ну, будемо пробувати. У мене грузок 2 грама. Ну так, для такої маленької річки якраз нормально. Він далеко не летить, але треба, щоб приманочка парусила гарно. Опа! Покльовочка, та ти що? Є, друзі, перша нарешті. Ти бачиш, така непоганенька, непоганенька. Ох. Дивіться, яка. Брикається, зима, блін, да, вона така активна. О. Ну все. Засіклась гарно, зараз будемо брати. О, щука. Ну така, десь грам 500. Гарненька. Такий хвост. Ну, в піявках вся була. Стояла. Ще залишки є піявок. От вони поспадали з неї, поки вона побрикалася. Ох, я поставив відкритий гачок. Бачите, рачок такий в мене, перчик. Lucky Hunter. 2,5 дюйма модель. Фіолетовий колір. І він... Перший пішов. Це перший контакт, перша покльовка і перша риба сьогодні. Так, зробили пару фото на снігу. Ну, гарна, гарна щучка. Нічого не скажеш. Ся біжи. О, ну що, хоч щось.
Будемо шукати далі. Риба! Риба! Іду. О, Танюші там покльовочка, друзі. Ідемо, ідемо, бігом. Клас. Дивіться, Тетянка, вон. Щось непогане, да? Ти так тягнеш. О, так вона є. Єсть. Помогти тобі, наверное? Та ні, я сама змогу. Будеш закидати? Не, давай візьму. Чи закину? Да, давай я закину, зараз. А не можеш туди підійти? Йдем, Тамара. Нам та, здесь. Бо тут такий обривчик. Можна пірнути. Ну от хоч сюди хоча б. Як ураження, Танюша? Давай доставай, тобі ліж би потриндіть. Давай, Павлентій. Та я ж. О. Дивіться. О. А то я вже розстроїлась. Думаю, блін, що таке, піврічки пройшли і нічого нема ніде. Ну така, бач. Я, до речі, під цей берег кинула. Ага. І прямо на першому ж цьому покльовку. На першому падінні, да? Пост. Під цим берегом. Піявочки такі гарні. Красиві. Ну нічого. Фу, тобі там по пальцю прилозилося. Ні. Так, да, ти просто не бачив. Поміняла колір, поставила такий. Бачите, зелений колір – це перчик Wormtail, 3 дюйма. Це взагалі улюблена, моя любима приманка. Улюблена приманка, да. Фіолет, ох, отакий колір, і ще двоколірний такий, жовто-гарячий, чорний, мабуть. Да. Да. Бач. Та воно, коли це посередині трави нема, риба весь, майже весь час стоїть або під цим берегом, або під тим. Тому навіть під свій берег, ну так вздовж, не треба забувати закидати. Я бачите, не забула. Навчив Танюшу, і вона вже поре. Такі щуки на ультралайт. Все, спасибо тобі величезне, що ти прийшла сьогодні ко мені в гості. Іть! Ого, яка бистра. Все. Ну. Ну, бачите, щось. Це дві покльовки. Щось печально. Дві покльовки, дві риби, так. Да. Не та вже річка, ну, як є. Що ж їм, блін, поставить? Цим щукам вже не знаю. Отака он штука є. Іноді щуку вона гарно косить. Ну, давайте спробуємо. Бачите, який в мене гачок. Яка форма барбаріан. Це кіншин. Азура серія. Так, цю приманку якось треба одягати, щоб вона рівно на гачку було. Барбаріан – це варвар? Ну, типа, да. Так чогось назвали такі гачки. Отака дівненька, і вона на падінні хвостиком, типу, буде грати. А вікна. О, риба. Ага, капець. Це покльовка. Ще під цим берегом, та ще й щучка непогана там, здається. Ага, хороша. Так, і що? Я готова. Ти готова? Я на прийомці. А ти тут і... Телефон витягнути. Куртку. Хай вона поки трохи поплаває, вона вроді засіклась там нормально. Я готова. Куди тобі? Сюди? Дивіться, яка. Також вздовж цього берега. Давайте, мальці. Головне, не кувиркнутися вниз. Тут не знаю, бери зразу за щуку, бо повідець короткий. Хорошо. Танюша, оце. Тихо. Якщо що, просто не спіши, вона зараз побультихається, коли вона заспокоїлась, береш тільки тоді. Хай, ну пішла, тут пішла. Це щука поставила на четвереньки. В прямому і переносному смислі, сенсі. О. А це Танюша, бачите? Будеш должен. Мені штанішки нові. Справжній
рибак, напарник. І на пузо ляже, щоб це рибу така, достати. Навірно, півторашка. Ну так, да, це така. Прям по явна, красоті. Явна за кіло, друзі. Ось тут приємна щука. І взяла, ну, також вздовж свого берега. Головне, я туди перед цим три рази кидала. Ніхто у мене там не брав. Бач, у мене супер приманка. Тебе дождалась, да, філіт. Секретна. Оцей палмір, перчик, дивіться. Палмір 3 дюйма. Силікон. Ось. Ну класна щука, блін. Пузата. Буде ще телефон новий довжен. Щось дуже дорога щука якраз. Телефон купи, штани купи. Ладно, ладно, війдемося. Ще й костюм нового риболовного. Та костюм купи. Мені є. О, ну клас, бачите, черевак мій, блін, спрацював таким хвостиком, що шевелить, шевелить і єсть. Така гарна клас. Щука, а в нас і кулька нема. Та да, прийдеться да. Отпустити. Таку б я б забрав би. Чи сикорки. Поки можна, я ж кажу, ми заборону не порушуємо. Ось поки можна, таку б я б і забрав. Це ж в Україні прийняли нові правила, що потрібно на риболовлю з собою мати обов'язково ваги та рулетку, ну, щоб міряти довжину та вагу улову. І Азура випустили такі ще спеціально компактні, ну, щоб вони майже не займали місця. Що, помірюємо? Давайте, Нюша, довжину спочатку. Давай. Бачите, вона така фіксується, і є кнопка, що можна її сховати. Та давай міряй, вже ж інтересно. Цікаво. Ну, мені взагалі вагу цікаво, не твоє. Скільки там, так. 51 сантиметр? 50, щука, ну і так, один. Від голови. Ось, ну якраз ось 50, а з хвостом 55. Десь 55. Ну і то вона трохи викривлена, коротше, десь ну, 57 десь буде. Ну по ній видно, що щука залікова. І вагу зараз дізнаємось. Так, ставимо тут на нулі. Зараз обережненько її так візьмемо. Щучка наша. Чікс. Кіло 315. Зараз воно може зафіксується. Кіло 325. Видно там? Видно. В камері. Ну, приємна щука, я ж кажу, майже така півторачка. Ну, кіло 300 на такій маленькій річці, де глибина пів метра, то все, це іди, відпускай її. Все, друзі, щучку відпускаємо. Це ж уже нерест там, ну, через 2-3 тижні буде по очерету тут тертися. О. Так що, ходімо далі, Танюша. Тут такі місця, бачите, та різні. Є оце очерет з обох боків, є без очерету. Оба, дика річка. Лазимо по кущах. Фух, вже і кліщі, до речі, є. Ми нещодавно бачили, хоча, ну, лютий місяць і кліщі. Риба. Ого. Мені нужна твоя помощь, Павлік. Танюша, вон покльовка яка. Ух. Ми якраз тільки про приманки. Тут сперечаємося, в кого яка приманка. Я тільки зелену поставила. Я на лох ловила. Так. Ти ж забереш її? Та заберу. Щас, я ловила на ногу просто поставити. І нічого, тільки поставила зелену. Це буквально перший цей. Тут вже три рази лише. Лохом проводила і нічого. О. Бачите, взяв Танюші щучку. Ну все. Взяла? Да. О. Молодець. Так, бач, що ти? Тільки переставила в зелений. Ага. Кидала ж. Опять на зелений? Да. Кидала ж на рожевий і нічого. Хоча минулі рази саме на рожевий клювало. А ми тільки це про приманки, да, сперечаємося. Я Павлику кажу, що ти поставив, а він якийсь натуральний колір. Він каже, це ми просто не ловимо, це хороший колір. Натуралки всі ловлять. Спасибо тобі, большущие. Спокльовка чи так? Да, це спокльовка, я прям цей... Дибнула нормально? Дибнула добре, я аж прокинулася, бо я дивилася, там котики бігають, ще там щось. Снігурі вентиляються. На паузі. На паузі, поки на котиків дивилися. Не, він, типа, хороший, ну там і акум хороший, і він же ж там противоударний. Риба. Риба, ого. Риба? Да. Хоча щось толкове. Капець. Блін, а як я її тут достану? Ну, зараз будемо, ти головне тяни. Блін, вона, по-моєму, хвостом. Ні, не хвостом.
ртом. Дивіться, Танюша розійшлася, бачите? В дірку, знайшла дірку? Трохи далі зайшли, трохи пройшлися. Та ні, ти не... що? А, то я її так, мабуть, достану. О, а, ні, ні, не... мабуть, не достану. Непогано, ну щас, Кицюня, жди. Та щас її, чи ні? Та ні, вона така величенька. Бачите, сьогодні, блін, щуки такі давай, всі. Давай, ну я, а ну держи, бо в тебе рюкзак той. І що, ти боїшся, що я впаду з рюкзаком? Я боюсь, що в мене випаде телефон. Зійшла. Не бреши, я бачу, що вона ще двігається. А, це щось тут пішло не так. Так я не зрозумів, що произошло. Ти відкрив дужку, мабуть. Палочка, палочка. Ти мені мішаєш. Капець, оце бачите, які трудові щуки оце. Кожну достаємо. А я думав, ти її взяла чисто за паличку. Ні, за поводок, за поводок. Капець. Ой. Блін, третя щука на зелений. Хоч і собі став, якщо він ще є. А то як завжди, ти ловиш весь час на лох на фіолет, заказуєш його по три пачки. Зелений не береш. А він бере і вистрілює. Це, то нам виплюне її, не цей. Не лізь. Така ще невеличка, але розмір приємний. Ну, для такої річечки то клас. Вона так гарно увалила. Да? Угу. Нічого собі. А я ж вічно переживаю, в мене вже 5 рибалок було, я не можу ніяк шнур намотати. Я сама. Зараз як попливе туди, а в мене шнур думала, закінчиться. Думала, якась четверка клюнула, так? Та ні, не думала я, що четверка. Ну, все одно ж непогано, знаєш. То... не те, що може бути. Ну все, бачите, ось. Ультралайт. Куті пінявкають, весна прийшла. Ультралайт Софіна до 7 грам. 0,4 шнур. Шнур теж Софіна, який закінчується вже на катушці. Ну, чому у нас вдома лежить. І ось. Ось такі щуки, Танюша, пори. Спасибо і тобі. Так, пару фоток зробили на пам'ять. Танюша в інстаграм викладає, то підписуйтесь там. В описі є посилання. І фейсбук, і фейсбук. І фейсбук. Так тільки що... там не пишіть мені плохих слов, бо там я всіх блокірую. Там у мене дружелюбна атмосфера кругом. Тряпки нема, витираємо в очерет руки і йдемо ловити далі. Я сьогодні навіть вже в спортивки, думаю, вдягну світлі, бо вже кліщі є. Ми вже вдома кліща в себе знайшли. Ні, то сьогодні ну тепло так гарно. Деньок, що треба. Ой. Так, що тут у нас далі? Стежка є? А ні, стежки нема. Це, нема, тут, да, ви це тут бобровий тунель, ого, який там цілий окоп прямо. Вони вирили. Клас. О, блін. Все, ми заплутались. Виходимо, виходимо, треба обійти це все. Тут оце кущі, бачите, і бобри. Якісь, блін. Бобри вилазять і гризуть. Бамбукові рощі, такий височезний цей очерет. Страшне. Ага. Там, блін, бобри тут. Та тут очерет. Кущі такі жесть, я ж кажу, це не на платничок. В кросовочках на вимостку став і пориш. Тут треба екіпіровка. Ні, нам не туди, нам обходить не до все. О! Що, кліщ-кліщ. О, бачите, не зря вдягала сірі штани. Раз, бачите, кліщ. Лютий місяць, 12 лютого. От. 12 люте. Як казала одна вчителька. Твоїй мами колега. І всім доказувала, що вона правильно казала. І бігом диви лізе, бігом, бігом. О, що вже ж десь мене вкусить гнида така. Фоткаємо. А й у мене теж є, дивіться. І диви, і в тебе воно. І в мене сидить. Оце пройшли із по травці, да. Вийшли, блін, за черету, оце тут. Блін, а де мій вже дівся? Десь дівся. Головне, щоб він мені не в штани вдівся. Ага, це ж тут їхня ця. Щас би в гості зайшла. Головне вовремя замітити. Капець, дивіться, який тунель, блін. Я думав, що вони так, ну, норку риють, а тут прям такі, я ж кажу, як окопи цілі. Ти туди пішла? На козирну точку? Та яка вона козирна? А тут треба під ноги дивитись, бо можна в таку дірку підпірнути. О, риба. О. Та ти що, маленька, маленька.
Ну і що? Єсть, посередині річки взяла. Не під берегами, як обично. Оп, закидаємо. Це я колір знову змінив, поставив зелений, бачите? Ти що, у мене зелений? Ні, ну я рачка. Рачка. Бо таких, та я не шукав той твістер, як у тебе. Ми сьогодні ловимо на різні приманки. Ось зелений такий Lucky Hunter з червоними крапочками. Ну і така щучечка. Але все одно прикольно. Третінька в мене теж сьогодні. Коротше, що, друзі, пройшлися ми ще далі, щось так воно потепліло, аж спекотно. Я це думаю, чи термобілизну зараз будемо назад іти знімати. На кліщі буде дуже раді. А потім згадав, що тут кліщів повно. Ось щось потепліло, помінялась погода, щось так аж... Захотілося спати. Аж дурно, коротше, ага. Да, в сон клонить, тому ну, далі пройшли, покльовок не було, то думаємо, та скільки можна тут ходити. Цими бур'янами, воно... Ми все одно без кулька рибу не можна взяти, так що смисла нема в цій рибалці. Так що, ну ось так ми половили, зловили 6 щук. То я думаю, це, в принципі, результат непоганий. Да, я Танюша? Так вважаю. Я зловив кожну на різну приманку, Танюша зловила... Я зловила всі на зелену. Всі на одну. На зелений, хоч і міняла, але... На зелений твістер. Так що, будемо повертатись назад, дивіться обов'язково посилання в описі під відео на приманки. Перчик на всі на 16 ми посилання оновили. Тепер там на мій ультралайт, на всі катушки, шнури, гачки є класні посилання. Ну і дивіться продовження. Да. Далі буде. Це в мене романтична хода. Так, друзі, ми приїхали з вами в таке дуже симпатичне місце. Вон у нас за спиною така річечка зеленкуватого кольору. Тут так, ну, доволі затишно. Будемо сьогодні з вами смажити щось смачненьке. Ми вже навіть придумали, що. Ну все, розбираємо машину, бо нам ще вниз до річечки спускати кучу лахів, які я нагребала з гаража. Коли ти лінивий, це виглядає отак. Зараз все на гріб і пішов. Сьогодні у нас буде VIP-столик прямо на березі, у пішій доступності до води. Всім уже знайомий BMW, бо ми буде сьогодні гріліть. Якщо ви мене спитаєте, чому ношу все я, а не Павлик, то я доєднаюсь до вашого питання. Чого, Павлик, я все ношу, а ти тут шаришся на своїх зйомках? Сьогодні ми будемо їсти по-царськи, через те у нас праздничний здоровий стол. Хай заряджається.
конструктор собран. А конструктор нам цей потрібен. Нормальні люди чаї п'ють, а ми зараз будемо яєчки варити. Нам для салатика сьогодні потрібні яйця. В моїй сім'ї існує одна легенда про те, як Таня вчилася варити яйця і чекала, поки вона спливе. Ну, звісно, це не така вона і легенда, але було таке. Як пельмені. Як пельмені, так. Саме така асоціація в мене тоді і була. Так, щось я води нафігачила, буде півчаса кипіти. О, я ж можу тобі чаю з нею зробити. О, з першого разу підпалилось. Це ми удивлені не тому, що щось не так, а тому, що щось отут не так. Оскільки наближається піст, сьогодні у нас буде постна їжа, це будуть гриби в біконі. На грилі? На грилі. І вони ще будуть фаршировані грибами. Ну, буде, має бути смачно і цікаво. Про піст я пошутила, бо зараз ви напишете мені. Ми почистили голівки шампіньйонів від пластиночок. Ложкою зручно і швидко. Тепер ми нарізаємо ножки тонесенько, тоненько, дрібненько. Кажу, такий поганий сир, уже пів куска з'їла і так. Могу ще я позволити. Наш улюблений майонез, улюблений нашими деякими глядачами. Що ми робимо далі? Далі ми накладаємо, фаршируємо наші гриби. Ніколи нічого не фарширувала, і от опять. І пробуємо загорнути маленьке звірятко у бікон. Чому він такий тонкий? Це він завжди такий тонкий. Ну, це бікон. Ти думала, буде ширина така сантиметрів 15. Як вечерівка, добре. Полоска. Мужчина там як-то клав отак посередки. Оп-оп. От, бачите, не зря люди відео знімають на Ютубі. Таня подивилася і з першого разу змогла зробити. Воно не відвалиться потім. Та ні, воно зразу типу за це, за кочурбиться там жирком. Ну, побачимо. Я по-другому ніяк не можу його. Можу скріпити паличкою з сосни. Я не знаю, як тобі, але я б уже їла. Та щось їсти вже хочеться, да. Нічого, воно все майже готово. Зараз на углі швиденько чик-чикс і їсть. Ти вже відчуваєш аромоксамид бекону чи ще ні? Воно виглядає прикольно. Ні, виглядає воно цікаво, дуже цікаво. Це да. Цікаво. Це почти як чевапчі чи тільки з грибів. Словом, якщо хочете наїстися і у вас велика компанія, і ви не хочете, щоб у вас тільки 10 грибів оформилися в бікон, купуйте дві пачки, бо одної нам вистачило тільки ось на ось таку порцію. Ну що, в нас ще сьогодні буде салатик, поэтому нам вистачить. Скільки той житті. Будемо розпалювати вугілля. Тут у мене всередині таблетка вологого сухого спирту. Вологого сухого – це як? Ага, ну він називається сухий спирт, але він чомусь мокрий від сирів. Може зараз розгориться. Я взагалі це гриль дуже полюбляю, тому що є готові брикети. Стартер ставиш на вогонь 15 хвилин і готове вугілля для смажки. Не треба ходити збирати дрова, їх пиляти, потім годину чекати, поки вони перегорять. Все дуже компактно, швидко.
і смачно. А тому... ще більше радіє Павлик тому, що ми знайшли брикети по 140 гривень, а не по 240. Так, це також гарна новина. Ну це ще старі, це ще дорогі. Ну ми вже знаємо точки. До речі, цей ліхтар такий прикольний, да? На сонячних батареях. Тут в ньому є ще павербанк вбудований і декілька режимів освітлення. Ну зараз ще поки день, але ввечері він нам знадобиться. Треба, мабуть, і в село, да, такий замовити. Давно прошу його... тебе. Прикольно, що можна його так повісити десь. А то ну, у нас мама з налобним ліхтарем в селі ходить. Головне, щоб цей волога на нього не потрапляла, а так десь на ганку повісив і заряджається. Ну зараз подивлюсь, які вони там коштують. Ти мене позориш моїм телефоном. На мій знімається, нічого. Це коли нам говорять, що ви мажори, а Таня ходить з телефоном нікому неізвісним Vivo, Vivo V19, якийсь Vivo непонятний. Який, наверное, років два був в продажу, потім знявся і не там все. О, так, до речі, на сайті Kilnix зараз є чудові весняні знижки до нового сезону риболовлі, кемпінгу, туризму. Тому, хто також хоче замовити собі такі прикольні ліхтарі, там різні моделі є. Це просто одна із таких цікавинок. Kilnix пелюстки. Радимо вам зробити це саме зараз, тому що ціни дуже класні і приємні. І вже зараз піде перше тепло, ваші вечірні посиденьки біля вогню зможуть освітлювати такі класні яскраві ліхтарики. Беремо два. Да, та в село, я ж кажу. Раз по знижці. В село надо брати. Так, поки наші, поки розпалюється наше вугілля, гриби, я думаю, будуть швидко зготуватися, то ми зараз з вами швиденько на скору руку зробимо дуже смачний салат. Це прям завдяки Поліні, Павликовій сестрі, для мене це відкриття, вона його весь час робить. Ну, а правда, фаршує яйця, але я його трохи переробила, щоб було швидше і проще. Зараз будемо готувати. Готуємо сьогодні салат з тунцем. Нічого собі з тунцем. Взагалі, по ідеї, типу, розрізаєш навпіл яєчка, яйця, висовуєш звідти жовтки і переклашмачуєш його з тунцем. Але коли повністю, ну, коротше, мені більше подобається, коли воно з салатом. Значить, ми що робимо? Отак от його подрібнюємо. Я беру на одну баночку тунця тунець. 59 гривень по акції в Форі. 69 гривень без акції в АТБ. Берете і яєчка. Я беру 3. Можна брати 4, щоб було в салатику побільше. І майонез і зелену цибульку. І воно дуже смачно. Смачно, корисно, несмотря на те, що там майонезу, капля. Глибокої миски нема. А так, між прочим, ні, в нас є глибока миска. Отак давити на плоский треба, тому що на глибокий не давиться. Павлік, я вже навчена 4 разами його робіння. Коротше, я додала ще одне яєчко. Блін, яйце, господі. Це ж я спеціально шутки шутила про яєчки, бо в нас є дуже такі впечатлительні мужчини в коментаторах. Ось, а тепер я так і говорю. Павлік завжди дуже боїться, як я відкриваю. О, нічого собі. Що воду злий. Що, це сок тунця, її не треба зливати. Його, а що це за тунець такий? Чи він, це не шматками? А це він, видно, перероблений. Він хоч похож на тунця по вкусу. Да. Це просто якийсь ми паштет. Перший раз брали. Ні, це не паштет, він просто перецей, перемелений. Ми перший раз, ми обично беремо... Оці, що в АТБ делюкс який, то там шматками. Ну так наоборот, дивися, мені ж легше, не треба буде його давити. А це Іберіка. Іберіка – це нормальна контора. Ах, нарешті, як я і казав, це хвилин 15 пройшло наше вугілля. Вже бачите, всі брикетики так розгорілися і висипаємо їх. Опа! Головне, куртку не пропалить.
Ну що, цей час настав? Цей час. Мені щоночі снився, бо я вже тиждень збираюсь їхати і що-небудь готовить. Дивіться, он вугілля наше посивіло так. Танюша викладає все, виставляє. Їх перевертати не треба, бо вони ж так шляпками донизу. Головне, щоб бекон так засмажився і сир розплавився всередині. У нас завжди так по-багатому. А це щось не по-багатому. А це щось тільки це половина гриля заповнена. Треба було його так порозставляти, по всьому розподілити. Воно коли кучненько, вони швидше готуються. Ти що, не знаєш, як шашлики жарять, так само і тут. Ну, я собі так представляю, уявляю. Що, згоріло? Та ні. Смажиться, тече, вон сир розбух, аж витікає через верх. Вон, бачите, капає. Це, мабуть, ті гриби, які по цей поперевертались трохи. Ну, не знаю, воно вже виглядає так вже, як ніби і готово. Ну що, дивись. О, чому ви такі маленькі стали? Клас. Ну, зараз я попробую на смак. Треба пробувати, так. Треба як пробувати, я тобі так скажу, клас чи не клас? Ну, аромат дуже такий. О, сирки потекли. На весь ліс. Аромат грибів, бекону і сиру, що воно так все поєднується цікаво. Да і з салатиком, з тунцем. Та ти що, друзі, блін. Що, у вас слюні вже течуть? А ну напишіть в коментарі. Бо в мене вже трохи є. У мене ні, бо я втомилася. Нагинатися, присідати, вставати і опять кудись іти. Та ти що, сир весь розплавився. Коротше, бекончик зажарився. Наступний я розкрию, так. Так, іди сюди. Зараз я розкрию його і покажу, що там произошло. О, диви, як сир вибіг. Як жульєн. У мене вже повний рот слини. Давай пробуєш. Слухай, бекон навіть не перебуває смак. Я ж кажу, аромат чітко відчувається, що всього разом. Гриби по-своєму пахнуть, сир, реально, бекон. Реально, схоже на жульєн, але дуже ніжний. Дуже смачно. І бекон взагалі цей, ну, навіть бекон, незважаючи на всі свої упругі часті, теж дуже ніжний. А це у нас суперсалат. Стунця. Він виглядає дуже странно, але насправді він теж дуже смачний. Та зазвичай цей салат з тунцем просто в яйця. Треба його фарширувати або такі тарталетки, або яйця. Тоді воно більш гармонійно. Естетично виглядає. Ну, Танюша любить брати велику тарілку, я люблю, повну салату поїсти. І їсти ложкою його. Ну що, по півку лімонадовому. Ну, давай. Ну, як в дитинстві. Ну що, спробуємо, що тут Тетянкіна столовка наварганіла. Ресторан у Тетяни, я попрошу. О, та все тут ріжеться чітко, тут Танюша соромиться на камеру то різати. О, бекончик да грибочок. А салат з тунцем пасує до грибів жульєна? Клас. Така тарталетка по-лісовому. Тарталеточка. Гарно так в лісі, тихо, прохолодно, сосни шумлять. Ліхтарі світяться, там он хвилі на водосховище через 200 метрів, чутно, як розбивається об берег.
І так повільно наступає ніч. Вже темніє прямо на очах. Нічого, в ліс їздили, трохи відпочили головою. У нас сьогодні такий більш, ну, у мене принаймні такий меланхолійний настрій, тому що зараз після пікніка ми їдемо на Київ, а сьогодні 23 лютого, і я у вічному очікуванні якоїсь чергової херні від наших кончених сусідів, а в Київ їхати треба. Так що, коротше, це таке. Ну, сподіваємось, ми ще з вами побачимось. Сподіваємось, не будемо пропаганди. Виживемо, да, і ще щось вам покажемо цікавого. Все, ми були раді вас знову бачити. Спасибі, що ви з нами. Не забувайте залишити свій коментар, лайк і підписатися на нас. Обов'язково напишіть. Все, ми чекаємо вас. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.